Мандат спеціальної моніторингової місії ОБСЄ продовжено до 31 березня 2019 року. Про це повідомляє прес-служба постійного представництва України при міжнародних організаціях у Відні в Твіттер. У повідомленні також йдеться про те, що делегація України вимовила свою інтерпретуючу заяву, в якій зазначила, що СММ повинна мати повний та безперешкодний доступ до всієї території України, включаючи Крим та Севастополь. Всі держави ЄС, США та Канада підтримали цю пропозицію. На окупованій території Донбасу в'їхала колона спецтехніки зв'язку та радіоелектронної боротьби. Про це сьогодні повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Цитата. Відмічено в'їзд колони спеціальної техніки в зв'язку та радіоелектронної боротьби з боку Ростовської області РФ через неконтрольовану ділянку українського кордону. Розпізнавальні знаки та емблеми на російській військовій техніці були навмисно зафарбовані, а особистий склад вдягнено у військову форму різного типу та маскувальні халати. Про це йдеться у повідомленні. Водночас, зазначається, командування російських окупаційних військ проводить мобілізаційні заходи на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областях. І зараз з нами є вже на зв'язку військовий експерт Олег Жданов. Доброго вечора, пане Олеже. Добрий вечір. Стосовно інформації, що місія ОБСЄ подовжила своє перебування на Донбасі до 31 березня 2019 року, а на вашу думку, місія ОБСЄ має все ж таки працювати і надалі в Україні? Так, звісно ж, на сьогоднішній день це єдиний міжнародний інститут, який присутствує на непідконтрольних нам територіях, допомагає нам хоч як-то відслідувати ситуацію на цих територіях. Поэтому они должны там присутствовать постоянно и находиться там до тех пор, пока мы не закончим разрешение этого кризиса. На вашу думку, пане Олеже, наскільки ефективною була місія ОБСЄ на Донбасі? На сьогоднішній день, особливо на окупованих територіях, говорити об ефективності місії не приходится, потому что они очень ограничены в своем передвижении и в доступе к тем объектам, которые они хотели бы проконтролировать и проверить. Вот. Но тут я скажу, что грешить сильно на миссию не стоит, потому как это наша недоработка в плане дипломатической работы со странами-членами ОБСЕ и, главное, со страной, второй стороной конфликта, которую мы, кстати, до сих пор не определили. Також є така інформація, що на окупований Донбас в'їхала колона спеціальної техніки зв'язку з боку РФ. На вашу думку, чому саме зараз йде таке підкріплення з тієї сторони? Я думаю, що просто зараз інформація отримала огласку, а на самом деле на протяжении всех 4 лет Российская Федерация создает там довольно мощную систему противовоздушной обороны, систему радиоэлектронной борьбы и радиоэлектронного контроля за этой территорией. И это просто либо очередная ротация подразделений радиоэлектронной борьбы, либо усиление тех объектов, которые есть на сегодняшний день на оккупированных территориях. Пане Олеже, також сьогодні обговорюємо тему стосовно Надії Савченко, що з неї все ж таки зняли недоторканність. І на вашу думку, як ви вважаєте, чи є у неї ризик стати жертвою російських спецслужб? Я не думаю, що є ризик. Діло в тому, що Надія Савченко і російські спецслужби, я би, мабуть, поставив знак равенства. Я завжди говорив, що це політичний проєкт про російських політиків в Україні. Тому то, що з неї зняли неприкосновенність і зараз буде можливість провести оперативно-слідчі дії по її діяльності, це дуже добре.
Як ви вважаєте, ось як військовий експерт, чи все ж таки Надію Савченко притягнуть до кримінальної відповідальності? Думаю, що вряд ли вона буде привлечена до уголовної відповідальності, але сам факт її роботи і введення, особливо введення пропаганди, проросійської пропаганди, якою вона займалася все це время, буде прекращено. Дякую, пане Олеже, що долучилися до розмови та висловили свою думку. А я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олег Жданов, військовий експерт.